дня, шановні семикласники! Сьогодні з вами учитель української мови та літератури Подлесная Світлана Олександрівна. Запрошую вас на урок української мови. Для роботи вам потрібні підручник, зошит, ручка. Розглянемо таблицю першого слайду. На ній, як ви бачите, сконцентровано відомості про дієслова, частина яких вам уже відома. Ось дієслово. Дієслово поділяється на дві дії відміни. Дієслова бувають доконаного і недоконаного виду. І закінчиться на поняттям способи дійсний, умовний, наказовий. Отже, це і є темою нашого сьогоднішнього уроку – способи дієслова. Творення дієслів наказового способу. Сьогодні ми з вами поглибимо поняття про категорію способу дієслів, докладніше ознайомимось з наказовим способом, навчимося утворювати форми дієслів наказового способу і будемо вчитися доречно використовувати в мовленні дієслова наказового способу. А що таке спосіб? Спосіб дієслова вказує на відношення дії до дійсності, встановлене тим, хто говорить. Існує три способи дієслів. Це дійсний, умовний, наказовий. Розглянемо кожен з них. Дієслова дійсного способу виражають дійсну, реальну дію. Відповідають на питання, що робить, що зробить, що зробив. Змінюється за числами та особами або родами в минулому часі. І приклади – працює, сміється, забуде, зробив. Дієслова умовного способу виражають бажану, можливу за певних умов дію. Відповідають на питання, що робив би, що зробив би. Змінюється за числами, а в однині ще і за родами. Твориться за допомогою частки «б», «ало» або «би». І, приклад, повідомив би, хотіли б, прийшла б. Дієслова наказового способу виражають спонукання до дії, наказ, пораду, прохання, побажання. Відповідає на питання «що роби?», «що зроби?». Змінюється за числами та особами. В однині друга особа, у множині перша і друга особи. Можуть творитися за допомогою часток «хай», «нехай». Приклади «говори», «говорімо», «хай говорить», «нехай говорить». Сконцентруємо саме наші відомості про наказовий спосіб. Виражає наказ, прохання, пораду, заклик до дії, до виконання дії. Змінюється за особами, за числами. Відповідає на питання, що роби, що зроби, що робімо. Наприклад, працюй, забувайте, зіграємо, хай заспівають, нехай виграє. Зверніть увагу, наказовий спосіб дієслова – це дуже поширена граматична форма і має лише форми другої особи однини та першої та другої осіб множини. Зверніть увагу на табличку. Перша особа – тільки множина, друга особа – множина і однина, і третя особа – поки ми про це говорити не будемо. Тому що форми першої особи однини та третьої особи однини і множини утворюються поєднанням дієслів теперішнього або майбутнього часу із частками «хай», «нехай». «Хай побачу», «нехай знаю». Час дієслова наказового способу визначити неможливо. Вони означають лише прохання, наказ, а не саму дію. Попрацюємо за підручником. Виконуємо вправу восьму на сторінці 36. Цільовою основою є утворити від поданих дієслів всі форми наказового способу і виділити закінчення. Зразок. Дієслово «чекати», да? «Хай», «нехай чекаю», «чекаємо», «чекай», «чекайте», «хай», «нехай чекає», «хай», «нехай чекають». Перевірте свої роботи, у разі потреби виправте помилки.
Отже, сьогодні ми з вами працювали поняття про категорію способу дії слів, докладніше ознайомились з наказовим способом, вчилися утворювати форми наказового дії слів наказового способу і вчилися доречно використовувати в мовленні дієслова наказового способу. Дякую за увагу, бажаю успіхів!